Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас на першому офіційному матчі у 2021 році. АФСК Київ приймає в КЛНЗ у межах 12-го туру чемпіонату України. До Микола, 17-й номер Прилюдько Богдан, 11-й КАО Дмитро. АЛНЗ атакує, Замуренко пробуває по воротах поруч зі стійкою. Подача з кутового, штрафний м'ячик. Бурлін класно вистрибує, б'є, але м'яч розминається зі стійкою. Але Бурлін на підбиранні, на Сачка, Сачко. Технічно під себе розвертається. Входить у штрафний майданчик, пас на Доронина. Доронину роблять підкати. Що ставить арбітр? Це пенальті. Сафонов розганяється. Удар правий кут. Дуже надійно. 1-0 ЛНЗ попереду у цьому матчі. Відкриває рахунок Олександр Сафонов із пенальті. Ну а зараз АФСК Київ виконуватиме стандарт. Короткий пас. Що це буде? Удар. Б'є 14-й номер. Хороший удар. Це гол. Зрівнює рахунок АФСК Київ. На 59-й хвилині на Анатолія, він шукає продовження, віддає в штрафний майданчик, там Кос на випередження, трошки не встигає, прострілює Олег Кос, не забуває, стійка, Старчов на підбиранні, удар, ні. Норенков Денис, Денис Норенков забиває, 2-1-2, ЛНЗ попереду на 69-й хвилині. На позиції центрального нападника, але пішла передача вперед, там один Сафонов на одного. На Старчовса, той вперед на Коса, у нього є вільний простір, Олег, треба прибирати, віддавати на Котлера, він це робить, Котлер виходить сам на сам, Антон, на Коса, Кос, його штовхають у спину, і він забиває, що робить арбітр, що фіксує арбітр? Арбітр ставить пенальті і дає червону картку захиснику АФСК Київ. Зараз Антон Котлер біля 11-метрового, розганяється, Котлер, 1-3. ЛНЗ забуває третій м'яч, Антон Котляр з пенальті на останній хвилині матчу.